Всім привіт! Так сталося, що мені довелося демонтувати трубу магазина, рідну трубу магазина з рушниці Benelli Supernova. От цю частину, яка встановлена ще на виробництві. Зараз коротеньком відео покажу, як я це зробив. Значить, для демонтажу трубки магазина мені знадобилися тиски, ви їх зараз побачите. Мені знадобився дриль з сверлом по металу. Мені знадобився термофен і знадобилася така викрутка довга. Крім того, довелося виготовити з шматка картону, виготовити захисний кожух для захисту від високої температури самої коробки. Отже, як це відбувалося? Так, спочатку таким нехитрим способом я затиснув коробку в лищатах. Для того, щоб коробка не деформувалася і не була пошкоджена, я зробив прокладки з дерева, щоб буде видно з виїмками по формі. От. І також ставив ударно-спусковий механізм. Крім того, на початковій фазі демонтажу і прогрівання я встановив на рушницю ствол. Ствол встановив для того, щоб ствол виконував функції тепловідвідника, частину температури сюди забирав відводи від коробки під час нагрівання. От. І для того, щоб при затисканні не деформувати коробку. Пам'ятайте, що коробка з пластика і її можна деформувати. Вона деформується при стрільбі, таким чином ми її ставимо на місце, але вона також буде деформуватися при нагріві. От ці шматки ізоленти, які ви бачите, це в мене був індикатор нагріву коробки. Як тільки вони лопнули, я нагрів коробки припинив. Отже, затиснувши рушницю в лищатах, вставивши ударно-спусковий механізм ствол, першим ділом, що я зробив, це я висверлив трубці магазину в цьому місці, де метал трошки товщий, висверлив два отвори. Один напроти одного. От перший, от другий. Для чого це я зробив? Для того, щоб потім після нагрівання трубки була можливість, ставивши таку викрутку, почати викручувати трубу. Далі. Далі відбувалося слідуюче. Взяв захисний кожух. Таким чином його встановив і почав потихеньку прогрівати з усіх боків трубу магазину. Поки був ствол, відповідно, я не міг крутити. Вже трошки прогрівши трубу і перевіривши, що коробка почала нагріватися, я ствол зняв і почав прокручувати і прогрівати трубу магазину зі всіх боків. Як тільки лопнув цей індикатор від нагріву температури, я нагрівання припинив. Нагрівання десь 3-4 хвилини на максимумі я проводив. Як тільки нагрівання закінчив, одразу почав відкручувати, доклавши зусилля, трубу магазину. Спочатку зусилля перший ривок був дуже важкий, далі воно пішло досить легко. І таким чином поступово викрутив всю трубу магазину. Після того, як труба була демонтована, я очистив, поки вона гаряча, очистив різьбу на трубі за допомогою ганчірки, а також щіточкою прочистив різьбу всередині коробки. Потім так само після прочистки щіткою протер різьбу ганчіркою. Після цього ще на деякий час залишив коробку в лищатах, для того, щоб вона отак під цим тиском і охолола. Як бачите, коробка не деформована, все заходить, працює. Крім того, якщо у вас рушниця вже з настрілом, то така профілактика зайвою для коробки не буде.
Ну, на цьому я хочу з вами попрощатися. Єдине, ще раз хочу наголосити на тому, що коробка Супернови зроблена з сплаву, покрита пластиком для того, щоб запобігти деформації коробки, а також для того, щоб запобігти деформації пластику. Краще робити спроби викрутити магазин, нагріваючи його в декілька підходів. Тобто нагріли там одну хвилину, півтори, спробували. Не йде, ще трошки нагріли, ще хвилину, ще раз спробували. Ну, у мене так вийшло з четвертої спроби, я зміг відкрутити. Бо ну, краще це робити в кілька повторів, ніж перегріти і призвести до деформації або пластику, або коробки. Ну, бажаю успіхів, якщо доведеться. А про те, навіщо я демонтував трубку магазину, я вам розкажу в наступному відео. Бажаю успіхів.